Ведь посмотрите, Pfizer, 60 миллионов вакцин Pfizer американцы ликвидировали, а потом посмотрели и в третьи страны отдали. Почему? Потому что американские ученые доказали, что они антитела Pfizer, вырабатываются слепые антитела, они не реагируют на ковид-инфекцию. Неправда. Немає жодних підтверджень, що компанія Pfizer передала іншим країнам 60 мільйонів списаних доз вакцини. У наукових дослідженнях про вакцини немає згадок про сліпі антитіла. Клінічні випробування неодноразово доводили ефективність та безпечність вакцини від COVID-19 виробництва Pfizer. Вакцинний імунітет реагує на всі варіанти SARS-CoV-2 та знижує як і ризики зараження, так і ризики ускладнення або смерті в разі захворювання. Все врачи, вирусологи, ученые четко и понятно заявили о том, что все вакцинированные являются носителями, такими же носителями, как и невакцинированные. Это раз, надо это запомнить. Второе, они болеют так же, как и остальные. Неправда. Вакцинована людина хворіє легше та менше часу є заразною, ніж невакцинована. Має набагато нижчі ризики ускладнень та смерті. Усі вакцини від COVID-19, схвалені в Україні, знижують ці ризики на 80-90%. Так я хочу вас проінформувати, що в цьому бюджеті, в бюджеті крайньої бідності, закладено 50% прожиткового мінімуму практично для всіх категорій – для працюючих людей, для непрацюючих, читайте, пенсіонерів. Маніпуляція. В Україні існують два види прожиткового мінімуму – законодавчий, який встановлюють у держбюджеті, та фактичний, який щомісячно розраховує Міністерство соціальної політики. Наразі мінімум у держбюджеті 2022 року нижче фактичного мінімуму за жовтень 2021 року на 45,5%. Проте це не нововведення 2022 року. Фактичний мінімум завжди був вищим за законодавчі норми. Наприклад, у часи прем'єрства Тимошенко законодавчий мінімум був нижче фактичного на 5% у січні 2008 року, на трохи більше як 19% у січні 2009 року та майже на 6,5% у січні 2010. З точки зрення нашого економічного прагматизму, ми повинні йти на прямі контракти з Росією. Чому? Тому що ну, ведь нас же ведь последние там 8 лет все время рассказывали, как мы слезли с российской газовой иглы. При этом мы у посредников покупали в три дорого российский газ. Маніпуляція. Із 25 листопада 2015 року Україна припинила купувати газ у Росії. Сьогодні вона купує газ у Європі. Фактично, певна частка газу, який постачають європейські компанії в Україну, є російським. Однак, має значення лише те, кому і на яких умовах Україна платить за енергоресурси. Ціна на європейський газ формується на ринкових умовах. Причому європейські ціни не завжди вищі за російські. Ціна на російський газ, як показує сумнозвісна історія українсько-російських відносин, часто буває політичною. Наприклад, у 2010 році Україна підписала Харківські угоди, згідно з якими газову знижку обміняли на продовження перебування Чорноморського флоту Росії в Україні до 2042 року.